Ми висловили побажання в тому, щоб і сектор безпеки був належним чином профінансований. Міністерство освіти для того, щоб міністр освіти Лілія Гриневич продовжувала освітню реформу. Зокрема, ми наголосили на тому, щоб і Міністерство молоді і спорту отримало додаткові кошти на будівництво нових спортивних майданчиків, басейнів, для того, щоб наша українська молодь могла розвиватись і показувати такі високі результати, які зараз демонструють українські спортсмени. Все це наразі є належним чином збалансованим. Я думаю, що Народний фронт віддасть максимум голосів для того, щоб бюджет був сьогодні прийнятий вчасно, а саме головне, не дозволив зірвати планові виплати тим соціальним верствам населення, які болісно потерпають, скажімо, від будь-якої затримки. І дуже б хотілося, щоб ми сьогодні завершили роботу над цим законопроектом.